Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні о 12-й годині відбудеться слухання у справі за позовом Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову у парку Національного відродження. Засідання відбудеться в Тернопільському окружному адміністративному суді суддя Андрій Баранюк. 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проєктом площа забудови 758,23 метри квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, каже один з організаторів акції Олег Сеновець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акцій протесту. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Сеновця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на забудову. 29 листопада відбулося перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Тернопіль здобув статус молодіжної столиці України 2020. Про це повідомив представник нашого міста на цьому конкурсі Максим Черкашин. Фінал конкурсу відбувся в Києві у відділі молодіжної політики Департаменту молоді та спорту. Його сьогодні називали файним містом. Файним містом Радниця міського голови Тернополя Христина Білінська розповіла про перемогу. Статус молодіжної столиці нарешті дасть розуміння, що молодь – це не майбутнє, а теперішнє. Що молодь – це те, що рушійна сила для нашої держави, для нашого міста. Що молодь є дуже важливий для нас усіх. Статус молодіжної столиці дасть можливість реалізувати більше 250 заходів в нашому місті, а також активізувати молодь до подайби 5%. За словами радниці міського голови Тернополя Лесі Голик, представники міст-фіналістів конкурсу відповідали на запитання залу, розповідали про реалізовані в місті проєкти для молоді. На цих кадрах ви можете бачити представлення Тернополя про реалізовані у місті проєкти, розповідає співорганізатор фестивалю «Файне місто» Максим Черкашин і міський голова Сергій Надал. Переможця визначили 16 суддів, у фінал вийшли 10 міст. Тернопіль, Вінниця, Івано-Франківськ, Кременчук, Миколаїв, Одеса, Умань, Харків, Хмельницький, Чернівці. Національний конкурс «Молодіжна столиця України» проводиться з 2017 року. Його ініціатором є Міністерство молоді та спорту України, Український інститут міжнародної політики та Національна молодіжна Рада України. Сьогодні в Тернополі о 12-й годині транслюватимуть угорську історичну драму «Одвічна зима». Під час фестивалю «Дні угорського кіно» у Тернополі цей фестиваль відбувається вперше і стартував вчора. Протягом 2 днів відвідувачам безкоштовно показуватимуть кінострічки угорських режисерів. Організовує захід почесне консульство Угорщини у Тернополі. Це концерт-хол у Подолянах. На відкриття фестивалю «Дні угорського кіно» прийшли понад 200 відвідувачів, розповіла організаторка, почесна консулка Угорщини у Тернополі Тетяна Чубак. Тернополянка Ірина Гаврилюк розповідає, чому прийшла на фестиваль. Я не могла не пропустити відкриття, власне. Ну і оскільки так гарно співпало, що перший день фільм, який я в жанр люблю, ось і познайомитися з кінематографом наших сусідів, то мене зацікавило. Отець Михайло Бугай приїхав на Дні угорського кіно із Бережан. Найперше, я приїхав культурно збагатитися і подібні захід, котрі є у вас в Тернополі, повторити в нас в місті Бережан. Сьогодні транслювали угорський мюзикл «Папа Пія». Це романтична комедія, розповідає співорганізаторка заходу Анна Марія Скакодуб. Сюжет полягає в тому, що головний герой папі – пенсіонер. Він живе у Злиднях, але в нього завжди гарний настрій. У нього планують забрати останнє місце, де він проживає, старенький будиночок на березі річки Дунай. І незважаючи на ті проблеми, які його спіткають, він зі своїм онуком знаходить план, як зберегти своє майно. Під час фестивалю відвідувачам безкоштовно покажуть 6 художніх фільмів, які отримали премію угорських критиків, розповіла Тетяна Чубак. За її словами, це драма «Койот», детективний анімаційний фільм «Пограбування за Фрейдом», історична драма «Одвічна зима», трилер «Сподіваюсь, наступного разу ти помреш» та кримінальна драма «Монстр із Мартфю».
Мета цього заходу це є як одна з цілей культурна дипломатія. Популяризувати культуру Угорщини тут, в Тернопільщині, і, звичайно, популяризувати України з зв'язками у Угорщині. Фільми показують про культури, фільми в різних жанрах. Вони є субтитрами, хоча один фільм буде на англійській мові. Це фільм «Койот», який буде англійською мовою, субтитри будуть українською. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Почесне консульство Угорщини у Тернополі відкрили 2 лютого 2019 року, розповіла Тетяна Чубак. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.